Працюємо, так? Так. Друзі, всім привіт з українського Харкова. І ми сьогодні от продовжуємо говорити про те, чим живе місто, що у нас тут відбувається, які в нас події. Ми сьогодні зібралися з керівництвом Харківського національного університету Каразіна. Мені дуже приємно вас бачити. Пані ректорка, знаєте, якщо дозволите, поставлю кілька питань. Давайте. Дивіться, я що про все це думаю? Росіяни говорять, що вони знищують військову інфраструктуру, які говорять, що вони воюють лише з військовими. Насправді, за цей час, за час війни, знищили купу цивільних об'єктів. Дуже багато гуманітарних об'єктів. Лікарні, бібліотеки, пологові будинки, ну і навчальні заклади. Школи, університети. Фактично, от коли думаєш про це, ти розумієш, що це фактично удар не просто по будівлях. Це ж не просто приміщення, це удари по нашому майбутньому. Тому що освіта – це наше майбутнє. І фактично, нас дозволяють нашому майбутньому. Звісно, ну я не зовсім з вами можу погодитися, тому що я вважаю, що будівля – це не університети, навіть не школи. І наше майбутнє – це наші діти і наші викладачі, які, незалежно від того, де вони зараз знаходяться, вони залишаються з нашим містом, з нашим університетом. І мені здається, що одне з головних питань, яке стояло перед керівництвом університету, це перш за все на першому тижні убезпечити наших людей, наших студентів, за яких ми несемо відповідальність. І на час початку війни у нас було майже 5 тисяч студентів в гуртожитках. І це було дуже відповідально. Ми всі хвилювалися. Я можу сказати, що навіть перша інформація про те, що другий день війни, а вже по околицях, йшли бої, звісно, наш корпус був першим фізико-технічного нашого факультету, куди потрапило перший приліт на Жуковського. Да. Перше питання там поряд гуртожиток, там наші студенти. Відповідь всі живі, і, звісно, після цього відпускає серце. А потім у нас був дуже важкий тиждень, це перший тиждень березня, коли кожного дня ми отримували інформацію, наступний корпус, музей природи, наша історична будівля, а потім ще й наш спорткомплекс Каразінський. І я можу сказати, що ми всі просто, ну, якийсь момент відчуття такого жаху, страшенний біль, тому що ти розумієш, що це твоя, ну, це твоя домівка, тому що ми всі живемо університетом. Але коли після цього відповідь всі живі, ну, відпускає. І я можу сказати, що от ми зараз з вами спілкуємось, пройшов час, і ми вже побачили інше життя. І мені здається, що ну, це не страшно. Будівлю ми відбудуємо, відремонтуємо. Головне, що ми зробили найважливішу річ. Ми врятували наших студентів. Ми за можливості врятували, рятуємо наших викладачів, тому що саме це і є університет. І я думаю, що знищити нас неможливо. Ми стали міцніші. Я з вами абсолютно згоден, що найважливіше – це, звичайно, людське життя. І те, що вдалося уникнути якихось потраплянь в приміщення, в гуртожитки, де є студенти, це, звичайно, дуже, дуже важливо. Ми знімали і саме спорткомплекс, ці гуртожитки, які там є, це, звичайно, жахливо, коли це бачиш. Розумію, що тут ще зовсім нещодавно було нормальне студентське життя, і зараз там просто руїни. Це, звичайно, страшно бачити. Ну, я думаю, що ми це все відбудуємо. Ви знаєте, мені дуже було приємно, коли з'явилася перша можливість наші викладачі, професори. Це не має значення, викладачі, професори. Я можу сказати, що ми всі об'єдналися. Зараз навіть людина, яка охороняє будівлю, вона може важливіше, ніж ректор, тому що від нього залежить безпека нашої будівлі. Коли всі пішки приходили до університету і для того, щоб там врятувати обладнання, навіть подивитися, як тут квіти живуть. І зараз надсилають світлинки, що є квіти, вистояли, вистоїмо ми, вистоїть наш університет. І це вселяє надію саме в тому, що головне у нас люди наші. А воно у нас є. Я чесно можу сказати, я думаю, що ми всі зараз там читаємо такі пости на Фейсбуці, в соціальних мережах, що ми зараз переосмислюємо людей, які знаходяться поряд. Інколи нам здавалося, що ми занадто багато витрачали часу на людей, які зараз навіть не заслуговують думки про них.
все змінилось. Я думаю, що ми також змінилися, ми по-іншому будемо ставитися і до людей, і до життя, і до оточення в тому числі. І будемо цінити, головне, дійсно, життя і людей не по їх словах, а за їх вчинки. І всі зараз показали себе з різних сторін. Тому я думаю, що ми 100% будемо нові, ми будемо в оновленій Україні і в нашому оновленому університеті. То ви, коли говорите про справи, про вчинки, я дивлюся на ці от медалі, і це справді теж вчинок. Це ж, наскільки я розумію, паралімпійці, випускники університету, переможці олімпіад, так? Так. Свої нагороди, свої медалі віддають аукціон на підтримку України, так? Так, я можу сказати, що це наша і випускниця, і вона співробітниця нашого університету Маріна Літовченка. І за декілька тижнів ми святкували 217 років, вона отримала грамоту від мене. І коли я її вітала, я казала, що Маріна – це справжній каразінський. Ну, каразинська людина. І це була така перша подія, яку я її вітала влітку, тому що це був перший місяць моєї роботи як ректора. Спілкуюсь з нею, ти розумієш, яка сила духа, незламаність і велика любов до нашої України, і до нашого університету, до нашого міста. І от коли вона запропонувала це своєму деканові, тут у нас є Олена Сергіївна, я кажу, от якщо можна проводити якусь асоціацію, то у мене Марина, як наша Україна, сильна, незламна, і вона вистоїть обов'язково. Тому от, ну, мені здається, ви знаєте, зараз всі оцінюють, допомагаєш, не допомагаєш, багато допомагаєш, зовсім не допомагаєш. Кожен повинен робити свою справу, кожен повинен віддавати те, що він може віддати. От Марина, ну вона, чесно можу сказати, що ми навіть заборонили повертатися в Харків, вона рвалась до Харкова, я кажу, ти зможеш зробити там більше. Тому дякую, що ти віддала свою медаль, я сподіваюся, що ми зможемо розмістити це на аукціоні. І це ті гроші, які вона хоче віддати університету, тому що ми створили наш фонд Help Karazin University, розуміючи, що нам ну, в майбутньому... На підтримку, на відновлення. На відновлення, на підтримку. Я думаю, що ми ще навіть і не знаємо, скільки нам в майбутньому потрібно буде вирішувати проблему. Але я впевнена, якщо у нас є такі люди, то у нас є майбутнє. Я, знаєте, на завершення тоді поставлю таке природнє питання. Що з навчальним процесом? Ну, я можу сказати, що з навчальним процесом... Сукерки, це вам. Я, як ніхто, розумію ситуацію, яка відбувається в університеті, тому що я, по-перше, навіть зараз, по-перше, мама двох студентів університету Каразіна і ректор. І два тижні цього жахіття я дивилась на своїх дітей. Вони поряд зі мною, ніхто нікуди не поїхав, вони залишились в країні і вірять і в перемогу, і вірять нашим Збройним силам України. Я дивилася, що треба щось робити, тому що ми знаємо, ну, про те, що коли ти зранку прокидаєшся, у тебе немає цілі, планів, то тільки таке, це ми, це нас, це тривога, що потрібно робити. І ми поспілкувалися з ректоратом, розуміючи, що, звісно, ми вимушені були на два тижні призупинити діяльність, але це залежало, не від нас залежало, а від того, що ми повинні були відновити наші сервери і надати можливість, щоб у нас працювали сайти, сайти факультетів і тим самим облегчити можливість нашим студентам, знаходячись в різних куточках нашої країни, за межами країни, відновити участь в освітньому процесі. Мені здається, що ми підійшли відповідально, ми провели опитування серед студентів, серед наших викладачів. Ми дали час, щоб вони всі за можливості вже були в безпечних місцях і мали більш стійкий інтернет.
І розпочали, проголосувавши на ректораті в асинхронному режимі, але мені здається, що зараз у нас вже половина на половину, тому що є і бажання у викладачів, є бажання і у студентів спілкуватися. І спочатку, коли ми казали, що ні, тільки в асинхронному режимі, почали приходити повідомлення навіть з філологічного факультету про те, що а можна ми поспілкуємося? От студенти хочуть поспілкуватися. Я кажу, звісно, це треба робити, тому що ми повинні підтримувати один одного, вселяти надію, навіть допомагати, тому що студенти не всі доїхали до своїх батьків, і ми все одно несемо за них відповідальність. Вони повинні відчувати, що у них є велика родина. Тому процес йде, і йде, мені здається, дуже так активно, позитивно, навіть якщо порівняно в відсотках, ну, чесно, під час пандемії не було такої активності. Зараз, так, да, майже 70% приєднуються і всі вчаться. І мені хтось там ставив питання, скажіть, будь ласка, ви там впевнені, що, звісно, це навчання, що це не просто буде видача дипломів. Я кажу впевнено, тому що ми всіх їх вчили, якщо мова йде про бакалавріат 3,5 роки, ми вчили їх вчитися. Не просто там набувати навички, вміння, а вчили вчитися. І вони розуміють, що у них також є відповідальність. Вони будуть майбутнім, які будуть відбудовувати Україну. І якщо, повертаючись до того, хто що повинен робити, оце навчання – це їх внесок в перемогу. Тому я думаю, що якщо вони відповідальні, то вони будуть вчитися. Тобі, пані ректор, що будемо чекати повернення студентів аудиторії і нова еліта Каразінського університету. Дякую. Я кажу, Іван Каразінський, я думаю, що все буде Україна і все буде добре. Дякую.